Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу озвучити позицію фракції Радикальної партії і позицію наших колег із шановної фракції «Самопомочі». Сподіваюся, що цю позицію розділять всі депутати, присутні в цьому залі. Хто з вас ходить, купує в магазин молочні продукти, якщо у вас є можливість подивитися склад цих молочних продуктів, ви побачите, що у всіх українських молочних продуктах присутня пальмова олія. Що таке пальмова олія? Я розумію, що олігархи не їдять молочні продукти з пальмової олії, а мільйони українців їдять цю продукцію, внаслідок цього виникають ракові захворювання, і найголовніше, завозять в Україну мільйони тонн пальмової олії, внаслідок цього українські селяни не мають можливості продавати молока, тому що замість молока в молочних продуктах пальмова олія. Тому, коли ми хочемо, щоб селяни мали можливість продавати свою продукцію, щоб була нормальна ціна на молоко, а не ті копійчані 2,50 за літр молока, коли літр води 15 гривень стоїть, ми пропонуємо заборонити використовувати пальмову олію у всіх молочних продуктах, які продаються в Україні. Заборона використання пальмової олії дасть можливість наростити у додатково мільйони тонн молока. Це можливість годувати українським селянам свої сім'ї і своїх дітей. На жаль, учора законопроект, який очолює представник Андрій Кожем'якін з фракції «Батьківщина», на жаль, не підтримали наш законопроект номер 3871 від 2.02.16 року про заборону використання пальмової олії в молочних продуктах. Чому не підтримали, я думаю, що вони пояснять. Але я звертаюся до шановних колег з фракції «Батьківщина». Я сьогодні говорив вранці з вашим лідером Юлією Тимошенко. Вона висловила повну підтримку нашої ідеї заборони використання пальмової олії. І я переконаний, що цей законопроект має об'єднати увесь наш зал. Я прошу голову парламенту на наступний вівторок невідкладно поставити до розгляду цей закон, розглянути його і припинити травити українців пальмовою олією. Українці повинні пити натуральне молоко, їсти натуральні молочні продукти. Це здоров'я нації, це доходи наших шановних селян, це їхня можливість годувати свої сім'ї. Коли ми бачимо лобістські зусилля завалити закон, наш закон, який забороняє використання пальмової олії, ті, хто хоче їсти пальмову олію, їжте, хоч вдавіться. А народу дайте можливість їсти якісні, доступні, дешеві молочні продукти. Тому я прошу весь парламент об'єднатися навколо ідеї захисту здоров'я українців. Дякую.